книжки три розділи. Перший – це моя розмова з волонтером, звичайна розмова двох людей про те, що було до полону, до війни, і про те, що після. Друга частина основна складається з віршів, які я написав в полоні. І третя частина – це фотододаток, в якому є деякі малюнки, які там хлопці малювали. Є мій календар, який я там відмічав кожен день перебування в полоні. Всі повністю кошти, які були зібрані з продажу книжки, будуть спрямовані на допомогу дітям, тих хлопців, з якими я безпосередньо там перебував і які зараз перебувають в полоні.